Ну, а далі з нами на зв'язку частина гурту «Антитіла». Колись вони були музикантами, до війни я маю на увазі, вони потім теж залишаться музикантами, але зараз це бійці територіальної оборони міста Києва. Панове, «Антитіла», ви є? Слава Україні! Доброго дня! Доброго дня! Героям слава! Як воно? Розкажіть тепер, як оце от з життя музичного стати бійцями тероборони? Та вже другий тиждень перетнули, вже третій пішов, вже тягнулися. Та й ми залишаємося музикантами, в мене вони були, а є. Просто ну, музика трошки не на час. Хоча обов'язково зберемося на стадіонах після війни, це однозначно. На день нашої перемоги. А пісні пишуться, поки ви воюєте, чи як воно? Чесно, ні. Не до них трошки. Ми випустили новий альбом на другий день війни. У нас була запланована презентація, але росіяни напали. І ми просто презентували наш альбом, виклали лінк на нього і пішли далі займатися справами територіальної оборони. Ми навіть не встигли вивчити власні пісні наживо. Так що зараз спостерігаємо тільки за тим, як пісні слухають люди. А важко було опановувати військовий фах? Ну, насправді у нас є досвід. Ми втрьох маємо і офіцерські звання, правда, поліцейські. Дмитро проходив службу в внутрішніх військах. Ми з Тарасом проходили службу теж МВС, закінчили Академію внутрішніх справ. У мене спеціальне звання старший лейтенант, у Тараса лейтенант. Але в ЗСУ ми солдати. Просто звичайні бійці, як і всі. Чуєте мене, ні? Прийом. Є зв'язочок, бо ви щось, вас багато. Не всіх видно, не всіх чути. Да, нас дуже багато. Українців, які борються за незалежність, дуже багато. Слухайте, я вам скажу так, що бажаючих більше, ніж можливість прийняти в територіальну оборону. Слухайте, а залишилися у вас знайомі по той бік Парєбріка? Ну, да, трошки є знайомих, але ми все зрозуміли в перші дні війни. Там нема з ким говорити. У мене є кілька родичів в Екатеринбурзі, на Уралі. У мене мама тих країв, але з 14-го року ми вже більше не спілкуємося. Ну і після 24 лютого, відповідно, так само. А чесно, накрошили вже орківської техніки там і живої сили? Ну сьогодні київська ТРО на Чернігівському напрямку там взяла навіть трофей. От, іде процес. Наш товариш вчора савушку віджав. Ого, розкажіть. Та ну. Ви тепер такі скромні бійці тероборони, навіть не хочете похвалитись. Ну, хлопці, ну так не можна. Ну, слухайте, ну, насправді не на часі для там якихось фотографій. Це ми взагалі зараз їдемо по справам, зупинилися дати вам інтерв'ю. Але мусимо їхати далі, тому що всі справи треба робити швидко. Нас тут рашисти, значить, лякають новим наступом на Київ. Розказують, що ну, вони там Київ вже брали 2 дні, 3 дні, а потім ще будуть. Та йдуть вони нахуй, як їх корабель, своїми наступом. От, я перепрошую за мій французький. То можна, дозволили. Ні, слухайте, настрій бадьорий. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, що тривають обстріли балістичними ракетами, вже стратегічні бомбардувальники задіяли росіяни. Настрій бадьорий і перемога буде за нами. Що б вони там не розказували, що б вони не лякали, ми готові. Ми, звичайно, не є в позиції, що ми недооцінюємо та, російську армію, чи, скажімо, ті потенційні ризики, які вона старенькі несе. Старенькі Жигулі дорогу. І ці всі лякалки хімічною зброєю, катастрофою нуклеарною. Це, звичайно, оцінюємо, аналізуємо, готуємося. Але спротив продовжує наростати. Більше того, сьогодні на Чернігівському напрямку є успіхи. Сьогодні є успіхи у Збройних силах на півдні.
Харківська область так само, з Маріуполем поступово переломлюємо ситуацію на нашу користь. Тому все буде добре, все буде Україна. На це і сподіваємося. Дякуємо за такий іспит. Не сподіваємося, знаємо, впевнені. Дякую, Тарасе. Дякую за такий стриманий оптимізм. Не буду вас затримувати, тому що справи тероборони – це святе, хлопці. Вітання вам всім від глядачів, і від всього п'ятого каналу. Гурт «Антитіла» Тарас Тополя, Сергій Вусик і Дмитро Жолодь були з нами на зв'язку. Зупинилися просто поговорити і далі їдуть у своїх справах, бо тепер вони бійці територіальної оборони Києва.